Сергій – водій 57-ї бригади. Коли отримав поранення, був за кермом. Ну, проти сонця ми їхали. Їхали проти сонця і просто почули удар в кабіну. Сильний удар. І Дмитро почав кричати з машини. Ми виструбнули. Я був водієм. Коли ми виструбнули, машина ще котилася. Позаду побачили побратима. Він лежав за кузовом. Ми йому перетягнули ногу, бо сильно ноги перебило. Почали тягнути. Дмитро почав телефонувати, щоб нас забрали звідти. А потім вже був другий удар, і кабіна розсипалась повністю вже. Дмитро говорить, що в кабіну влучила протитанкова керована ракета. Їхали на КамАЗі, доїхали до позиції метрів 100, і прильот тура прямо в кабіну був. Дважди. Один наш брат загинув на місці, прямо там, ми вдвоєм. Потім вискочили третього, перемотали нашого братима, і прихід второї ракети був. Все, далі як в тумані вже. Противотанкова управляема ракета, в народі іменуємо як ПТУР. Він цей. Там є башні, близнеці на шахті. Ну, на шахті, там, де піска закінчується цього. І прямо оттуда, з висоти, давно. За словами головного лікаря, зараз поранені почуваються краще. Їхній стан стабільний. Двоє хлопців, які знаходяться у реанімації в лікарні, вже йдуть на поправку. В них були тяжкі контузії, коли їх привезли до лікарні. У водія все закінчилося розривом барабанної перетинки, постраждав слух. Зараз він активно йде на поправку. Сьогодні буде лікарський консиліум щодо переводу. В іншого бійця Дмитра поранення ока, плеча, живота, поранення стегна. Всі поранення не проникні. Офтальмологи зробили операцію. Маємо надію, що врятуємо йому око. За словами Сергія Риженка, Сергій та Дмитро одужують. Можливо, наступного тижня будуть готові до переводу в інші лікарні для подальшої реабілітації. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.